Привіт, друзі! Ми з України і сьогодні я в Хмельницькій області. Я приїхав сюди, щоб познайомитись ще з одною новою сівалкою для прямого посіву. І хочу познайомитись з нею і вас. Давайте попробуємо знайти насіння і подивіться, як вони легли. Чи вас задовольняє це, чи ні, так, як ви планували, чи ні, на якій глибині є, чи є волога. Оце пройшов сашник, так? Так. Тут був сашник. Да. Дивимося зверху, чи нема. Я подивлюсь зверху, чи нема насіння. Подивиш. Я не бачу тут нічого зверху. Так, а ну давайте тепер попробуємо знайти його, як він його посіяв. Тут проріз був. Це місце прорізу, так? Угу. Бо зразу вологи ж є під шоломою. Так, бачите? Волога є. Глибина десь 2-2,5, буває десь по 3 сантиметри, так? Сантиметри. Угу, угу. О, наші друзі, то вже. О, це. Бачите? Життя йде. Яка норма висіву у нас тут? 32 на метр, так? Квадратний. Квадратний. Десь 2-3 кілограми, о, є тут. Ага. Але воно, бачите, по центру попалося. Це був по центр. Да. Може, теж буває, як від вітер, вентилятор, коли сильно вітер, може він дує і назад. Це треба теж можна строїти трошки. Mm-hmm. Буває центр трошки, буває більше на бік. Mm-hmm. Рипак дуже гладкий. Пшениця гарніше. Там. Пшениця краще розкладається, так? Да, лежить на землі і там, він там є. Ага. А ріпак дуже гуляє. Важливо, що наверху нічого нема. Так, да, це я бачу. О, витягнула. Насіння. На тобто подушку. Воно не глибоко, так, да, знаходиться? Да, ні на шлому, шлома нема, не тобто, сохне. Лежить на вологій землі. Да. І на тій глибині, на яку ви розраховували, так? Да? Так. Ви задоволені? Так. Якістю? Так. А ви ріпак перший раз сієте? Ні, другий раз. І як? От в прошлому році, коли сіяли, зійшло все нормально? Не, зійшло так, а в нас були проблеми, я це не зарахував, бо теж був багато дощ і шлімаків було трошки. А, у вас є така проблема, шлімаків? Перший раз. А, і як ви її вирішуєте? Ну, як називається, потруйник. Потруйник так, разом? Гранулат був. Да? А зараз в цьому році? Ні, я не бачу цього року. Проблем. Нема проблеми? Ні. Проблема вирішена. Будемо дивитися. Угу. А зараз ви сієте не тільки ріпак, а й ще що? Ми сієм ріпак зараз, потім сієм пшениця після ріпаку частину. Ага. І пшениця сієм знову акноців після квасоли, після соя. Угу. І цього року не знаю, але ми теж сіли рік тому, 6 листопада, сіли на пробу 50 гектар пшениця після кукуруз. Ну як? 6,5 тонн був. 6,5 тонн так. Пшениці після да. кукурузи? Да. А кукурузи скільки було на тому полі? Тому полі був 10. 10. Сухі. Тобто пожнених решток було багато, так? Да? Так. Я знаю, що ви тут сієте не тільки ріпак. Але на слідуючому рядку що тут посіяло? Седерати. Седерати, так? Да? Покривні культури. А які тут суміш? Суміш лон, яка? Лон сіре, лон біле, віка і конік. Конські боби. Конські боби, так. Азот.
Розкажіть про своє господарство. Ви давно тут працюєте? Так, батько починав тут 2005 року. Він теж господарство має в Польщі. Він там. А я тут приїхав після університету, закінчив у 12-му року. То він там, а я тут. 10 дуже, років цього року. Ви вже дуже гарно розмовляєте на українській мові. Дякую. І управляємо тут 7 тисяч гектарів. І другий рік поновтив зараз. Це другий рік, так? Так. А як ви зробили вибір своєї сівалки? Це було важко вибрати? Так, да, взагалі-то через мій друг, знайомий, хороший. Хто? Він розказав. Маркус, німець. Який працював, так? Ні, він не німець. Mm. І він розкаже про ту сівалку, і той сівалка тут, що дуже великий плюс. Це на кожен шашник я можу додати дуже багато тиск, до 500 кілограм. Коли земля тверда, він все рівно буде сіяти. І багато сівалки це не мають, тиск за маленький, коли трошки тверда або в слідах, зразу шашник піде наверх і насіння лізить наверх. А це не має, це має завжди під контролем хороший тиск. Це бункер на 120 кілограм, і на той бункер ми можемо кинути мікродобрива і мілких насіння, такі як ріпак. Тут зараз ріпак. 120 і 120? Так. Можна, тут можна ріпак, тут можна мікродобрива, так? Можна, так. Зараз mm-hmm. пустий, і катушка маленька, краще, дуже гарний висів має, дуже точний. Які тут ще бункери є? Бункер жадні для мікродобрива, і ми маємо два великих бункери, два по 3 тисячі літр. Оце які для чого? Це для зерно і міндобро, і передні для зерна. Скільки літрів? Зараз... Один великий? Ні, там стоїть стіна. Два? Так, два. І по скільки? Зараз передні, ми стіна можемо виміняти, є клапан. Зараз стоїть клапан відкрити, то передній є більше. А коли за клапан відкриємо другий бік, то буде однакове. Тобто від потреб можна міняти, так? Від потреб можна виміняти. А там теж два? Чи один? Зараз він має 2,5, бо клапан закритий. Ага, на одну сторону, так? Коротше, тут як лего можна гратися, так? Можна гратися. Більше, менше, так? Так. Балансір стоїть зараз один. Це 400 кілограм баланс. 400 кілограм, так? Да. І з тої сторони також? Тож. Угу. Для чого він треба? Щоби... Коли дуже твердий ґрунт, то йому треба той вагу. Як ні, то він піднімається до верх. А у вас твердий ґрунт тут? Зараз ні, зараз ми. Ну, попречка, да, але то таке, але зараз нормально. Друга половина лезе на складі. Ага. Що по робочим органам можете сказати? Тут датчик стоїть, автофорж. Він міряє постійно тиск на колесах. І коли ґрунт важкий, для шашник. Тиск зменшується на колесах, то він знає, то він дає більше тиск на гідравлік циліндр. Це комп'ютер робить сам, так? Так, сам. Механізатор? Ніч. Тут є один і спереду є один. Людський фактор тут не нічого. Мінімальний, так? Пара імпульсів за секунд. І коли тверда земля, він не може попхати шашник до землі, менше тиск на колеса, він комп'ютер знає, о, в мене є менше тиск, мені треба додати тиск. За колеса завжди був від 20 до, по-моєму, не знаєте, до 300 кілограм тиск може мати на колесу. Прорізає, от у вас тут було скільки врожай? 8. 8 тонн з гектара. Представте, скільки тут соломи. І нема проблем з прорізанням, так? Да? Нема. А як вона, от, я дивлюсь, що частина попадає все ж таки в цей проріз, да? Але до насіння вона не попадає? Ні. Насіння не контактує з соломою, так? Да? Дуже рідко. Дуже можна рідко. Сказати, вон ще 90% ні. Буває так, що попадає, але... І по кукурудзі ви після 10 тонн сіяли, також прорізає? Кукурудз дуже гарно. Я думаю, що хуже була кукурудз лістків дуже... Хрупкі? Так, да, як бумага, він розсипається, взагалі там чистенько під низом. Не проблема, ні. Да? Розрізати. А за що чого це? Оце саме отакий негладкий виріз? Так, да, щоб він завжди крутилося. Більше об'єм. Він не може проскользувати, так? Да? Коли він був гладкий колеса, він би стояв постійно. А зараз... Я бачу, що якщо назад подивитись, то не дуже то і видно, що тут пройшла
Ні. Сівалка, так? Ні. Бен, це ваша сівалка? Так, це наш бренд Новах. Я власник компанії Бен Агро. Ми офіційний ділер Новах в Україні. І як давно ви працюєте в Україні? 18 рік. З 18-го року працюєте, так? 4 роки зараз, так. Розкажіть про цей перший досвід вас праці в Україні. Це наша перша сівалка в Україні. Це ваш перший клієнт, так? Перший клієнт, хороший клієнт. Він також їде наш даман оприскувач. Ага. Два призивні і два самохідні. Ага. І, ну, Том думає на нотил, шукає сівалка. Ну, і ми разом шукаємо, як краще систем, як хороший виробник. Ми разом їдемо на Францію, на завод. А у нього є якісь претензії до вашої сівалки? Він щось вам підказує, що можна зробити краще? Ну, у нас зараз багато проблем нема. Ми зустрічаємо під кава і подивитись на поле. Ваша сівалка також дорога? Так, не дешевша. Чи, так, вона не дешева. А чи вона доступна для українських аграріїв? Ну так, це сівалка не дешевша, але фермер, як хочеш, ну, високий результат на поле, ну, потрібно якість. І, ну, тому я думаю, ну, ціна агрегат і результат на поле на баланс. Треба бути, щоб був баланс між ціною і між результатом, який вона може дати, так? Так, так. І тут є баланс? Тут баланс є, 100%. Я дуже думаю, цікавий ваш досвід в тому, що ви почали демо-покази на невеликих модулях по різних кліматичних умовах, так? Угу. А ми його побачимо, так, цей модуль? Так, так, він стоїть. Ну, давайте тоді там продовжимо. Перший раз бачу отакий невеликий модуль такої серйозної сівалки. Як виникла отака ідея в вашій компанії зробити такий модуль? По-перше, треба сказати, що Новак, як французьке європейське підприємство, вони роблять техніку не тільки для великих господарств, але для таких країн, як Україна, там, де не можна побачити країв нашої землі. Угу. Тобто є в них і потреби в таких маленьких, компактних для тих фермерів, яким, в принципі, більше не потрібно. Це по-перше. По-друге, як ми бачимо... Це фактично сівалка, так? Да? Це сівалка. Вона, да? Має вона і випускається такі... в такому? Вона і випускається. Це наймаленький розмір цієї сівалки, яка ось така і є в виробництві. Ширина захвату 1.5 метра. 1.5 метра? Да. А міжряддя? Тут... Міжряддя 24. Міжряддя 24 і скільки? 6? Так. Шашників, так? Да? Так. Три спереду, три ззаду. В два ряди. Да. А я думав, що це зроблений модуль для демонстраційних посівів. І плюс демонстраційні посіви також дуже цікаві. Дуже... Ну, дивіться, цей комплекс, так? Так. Цей причіп, він також спеціально підібраний для цієї сівалки, саме для демонстраційних посівів, для виставок по всій території Європи. І можна переїжджати, да? Так, як ви бачите, не тільки по Європі. Так. Тобто він максимально зручний, ви з'їхали. Не потрібен ні кран, можна, да? Нічого, так, щоб зняти цю сівалку, і ви вже на полі. Ви вже в кількох областях побували, так? Да? Ми були в Київській, ми були в Черкаській, ми були в Хмельницькій, Житомирській і Винницькій. Ну, як враження від фермерів від вашої техніки?
Розумієте, що в наш час фермери як? Вони придивляються, вони дивляться, це щось нове, це те, чого в Україні ще не було. Бо вони, мабуть, прискіпливо дивляться. А вже ж. Так. Наші фермери завжди прискіпливо відносяться до будь-якої техніки. Це нормально. Це для вас також, мабуть, корисно. Це корисно і це стимул. І ми розуміємо, що ми не можемо привезти на територію України щось, що буде працювати погано, чи, як сказати, чи на один день, да, чи на один день і на один тиждень, а потім починати щось нове. Це те, що ми вважаємо, буде працювати гарно. Ми і спитали, ми поїздили, подивилися, ми бачили, як працює фабрика, як виробляється. Ми познайомилися з власниками підприємства, і в нас є довіра. І як ми дивимося зараз на реакцію фермерів, що вони зацікавлені. Зворотний зв'язок є, так? Є. Є, є питання? Є, питання є завжди. Мабуть, є критика? А вже ж є критика. Це критика – це добре. Без критики немає розвитку. Так, так. Ну, правильно це оцінювати. Да, ми завжди відкриті до діалогу, ми завжди відкриті дивитися. І що для нас важливо, і плюс тому, що ми починаємо, скажімо так, в нелегкі такі часи роботи так. Саме з цією технікою, в тому, що саме з демо, я маю на увазі. Це, по-перше, вже ж показати фермерам, щоб вони пощупали, потрогали, покрутили, подивилися. І для нас це також плюс. Тому що після 3 тижнів показів на демо-машині ми знаємо нашу техніку ідеально. Я думаю, що це гарний приклад і для других компаній, які предлагають ринку якусь техніку показати. Бо людям подобається якась сівалка, але вони не знають, на моїх ґрунтах воно буде працювати чи не буде. Там такі ґрунти, а в мене не такі. Але коли приїхала така мобільна установка, проїхалась по вашому полі, показала. Ви бачите, підходить, не підходить. Менше ризиків для прийняття рішення. Якогось. Так, і ми також дивимося, ми можемо порадити фермерів з різних регіонів, який диск їм краще, які колеса їм краще, з того досвіду, який в нас є на демонстраціях.